Ну що ж, ми повертаємось до нашого ранкового шоу. І в нас вже в гостях Галина Шевцова. Як ми вам і обіцяли, ми намалювали щось неймовірне. І нам потрібен був експерт, щоб оцінити. Але перед тим, як ми перейдемо саме до оцінювання творчості Максима і мого, ми спочатку поспілкуємось з вами. І перше питання, звичайно, яке у нас виникло, коли ми і малювали, та й взагалі наших глядачів, чи кожна людина може малювати? На це не дивіться, скажіть. Кожен... На це не дивіться? На це не зважайте, чи кожна людина. Дякую за запрошення. І я хотіла би розказати, як це відбувається в нашій художній школі, тому що взагалі-то вважається, що кожна людина може малювати. Але я вважаю, що це не так. Ось так. Ми почули відповідь нарешті, і на друге питання. Знайшлася чесна людина, яка сказала, що хлопці, ви не вмієте малювати. Це не так, тому що можна навчитися малювати, якщо є хоча б один компонент, я вважаю. Це велике бажання. І тоді, коли воно присутнє вже в людині, тоді вона може навчитися малювати, якщо буде дуже старатися і надихатися тим, що навкруги пропонується і у нас в художній школі, чи в художніх студіях нашого міста, і мати бажання. Я так розумію, є, звичайно, якась основа, котрою має володіти починаючий художник. Так. І що це за основа? З чого починається, так, так. Розказати можу. Коли приходить молодий художник, чи вже не дуже юний художник у художню школу, то він починає малювати завжди. Я навіть принесла приклади з такого натюрморту. Це найпростіший натюрморт з опішнянським таким кувшином, який спочатку людина повинна побудувати. Ви бачите, еліпси. Тут я взяла таку роботу, яка тільки людина почала будувати, і вже ми її вихопили і принесли в студію. Це свіженьке. Свіженьке, там, де ще побудування видно, ще не прописано фарбами. Еліпси людина повинна вибудувати, тут осі, діагоналі, тут все є. І візь кувшину. Його найширші місця, найтонші, вона повинна визначити. І потім побудувати вже силует кувшину. А потім все остальне будується. Все остальне не так важко. Я так розумію, що перед художником, початківцем стояв цей кувшин. Так. І він з нього малював. Так, малювати потрібно тільки з натури. Наступний етап, навіть тут теж у нас присутній у студії сьогодні, це перша прописка. Ми так швидко переміщуємося, прямо монтаж у нас такий дещо. Це перша прописка тоненьким таким... слоєм, він називається сльоза, акварельним слоєм, дуже розбавленим з водою, дуже сильно. Ви бачите, все прозоре. Ну, скільки часу взагалі займає там перехід від першого малюнку до другого, якщо це все малювати? Якщо повністю весь малюнок, так. Навіть не перехід до цих етапів, це може займати 2-3 години. Повністю весь натюрморт. Повністю весь натюрморт у нас у школі. І далі вже це... така кінцева стадія, кінечна, фінал. Я принесла декілька варіантів. Це моя колекція перших робіт художників, які коли-небудь займалися в нашій художній школі. Угу. За весь час. У мене така колекція назбиралася. І подивіться, як по-різному вони передають із року в рік. Один і той же натюрморт стоїть з натури. Але як кожен бачить по-своєму. Хтось може навіть драпіровку блакитну бачити у світло-зеленому кольорі. Це його така специфіка зору, специфіка сприйняття. Ніяких критеріїв, що ні, так не можна, такого так не буває. Ні, художник так бачить, в його ще не відкоректувався зір. І бачите, які різні кувшини, він же один? Так. Він один був, а кожен бачить його по-іншому. Це залежить і від світосприйняття людини, і від всього, від професії. От такі цікаві бачення у кожного. Але натюрморт класичний. Ви бачите, тут переміщено центр тяжесті, шия дещо так, вище. Місцями змінила? Місцями змінила. Це від ракурсу залежить, як вона сидить. Ось така велика колекція, але принесла такі кращі роботи, і які відрізняються одна від іншої максимально. Ну, деякі мені насправді сподобалися, да? Але це варіант, особливо, якщо враховувати, що але це люди перший раз, це перший натюрморт у всіх. Комусь 3 рочки, а комусь 56. Це саме... Хтось 32, і він малює трамвай. Хтось 32, він малює трамвай. До речі, ось ці, самі ці малюнки, тут представлені художники, котрим і 3, як ви кажете, і
і пенсійного возрасту, які ще, можливо, не на пенсії, але хотіли б якраз розпочати своє життя, як в Європі прийнято якраз з виходом на пенсію змінювати професію. І, наприклад, багато з наших городян мріють стати художниками, як виявилось, і виявляється все більше і більше. І вони приходять 55 років навчатися, починати на навчання в художню школу. І змінюють професію, стають дизайнерами. До речі, щодо часу і віку людей. Кого ваші вчити? Трирічну дитину чи вже дорослого? Це дуже цікаве питання, тому що в дорослого вже є якісь накопичення його бачення світу, все, що він колись навчався в дитинстві, в художній студії, візостудії, бував в Ермітажі дуже часто, да? В художніх музеях в Амстердамі. І все це накопичення дуже тяжіє над його підсвідомістю. І виходять зовсім інші натюрморти і інше бачення. От він бачить, що ранні голландці це малювали тільки так, і він не буде малювати, як більш пізні голландці. Ніколи. І нічого ти з ним не зробиш. А дитина, вона ж ніде не була. І треба захопити дитинку в ізостудію, коли вона ще ніде не побувала. Ні в Берлінському музеї, ні в Амстердамському, ні навіть у Луврі. А таких дітей все менше і менше. То менше стереотипів у дітей, так? Да, я хочу сказати, що дітей менше стереотипів, менше якогось багатства такого мистецького, і вони більш слухняніші, більш сприймають викладача. Добре. Тобто, скажіть, будь ласка, отже, живопис – це все ж таки в першу чергу талант чи навик? Це... Якщо можна навчити. Якщо можна навчити. Ви талант, знаєте, це у кожного художника по-різному. І Ван Гог, ми ж знаємо, що працював. І ми тут не можемо сказати, чи був у нього талант. Ми ж не слідкували, не жили. Ну, ми Максу відрізали палець на нозі, щоб це намалювати, да? Бо щось, да, творчість знайшло. Ходжу я так собі, але трамвай перший був, ну, значно гірший. Бачите, воно виявилося, що все-таки ваш такий прийомчик артистичний, він проявився у цьому контурі. Кров'ю червоному, малювали, да. Да, майже от видно. І потім щось іще таке надряпали, тут уже на останніми краплями я бачу. Добре, ну давайте повернемось так щодо питання Максима щодо таланту і навику. От ви кажете, говорили за Ван Гога. За Ван Гога я сказала, що він дуже багато працював, як і багато хто з художників, за якими ми слідкуємо по їх біографіям, які нам видно в книгах, ми можемо про це прочитати. Але про сучасних художників, про нас з вами, про тих, кого ми бачимо кожного дня, ми можемо сказати, що це навички, теж праця і ще раз праця. Якась техніка там. І дуже часом, освоєння так? технік, і які вироблюються з часом у свій стиль, свій напрям, якщо можна це так сказати і назвати стилем. У кожного художника зрілого є впізнаваємість. Коли ми бачимо, що це В'ячеслав Апит, чи Олександр Ярошенко, це в нашому місті, наприклад, чи Валерій Сосна, ми бачимо їх стиль. Стилістика чисто Антонюка, школа Антонюка, чи школа Валерія Сосни, чи школа Галини Шевцової. Я викладаю ілюміновану графіку, і це окремий такий напрям у графіці, тому моїх учнів теж видно, я надіюсь. До речі, ваші учні, чи були пропозиції у вас купити картину маловідомого художника? Так. Ну, я не знаю, я розумію, скільки можуть коштувати картини на аукціонах за шалені гроші. Так, але давайте без цифр, але чи солідні гроші і взагалі чи пропонували? Дуже часто це відбувається. Що це не батьки? Це не батьки. Я сподіваюся. Також треба... Що це не картина, а інвестиція. Треба звертати увагу, що це не інвестиція в свою дитину. Це насамперед дуже не цікаво тоді. І я працюю з батьками на цю тему. Тому ми продаємо картини не батькам і не дідусям, які маскуються під бабусь або під сусідок. Такого неможливо. Щоб купити картину з дитини? Дитини, так. У нас такі відбуваються перформанси. Добре, а незалежні? Незалежні. Ми ж з вами хотіли поговорити так, про незалежних покупців. Незалежні з'являються дуже невчасно, буває навіть, коли ще робота не готова, а вже її хочуть бачити готовою і назначають, наприклад, навіть строки. Строки: я на завтра хочу цю роботу, бо я відлітаю в Америку. Все. І ми тоді приходимо спеціально і працюємо до ночі з однією дитиною чи не дитиною, з нашими учнями, щоб ця картина була продана. Але бувають також і аукціонні запрошення.
У нас вони теж бувають і з дітьми, і з дорослими, і навіть з художниками, які перший раз прийшли, малюють першу картину. А які і аукціони є у нас в Україні? Тепер мені цікаво стало, скільки грошей? Тепер уже скільки грошей можуть бути, так? Да. Ну, наприклад, десь так. Найдорожчі картини на дніпровських аукціонах продаються за 3 тисячі гривень. Це благодійні аукціони маються на увазі. І тут не важливо, чия картина буде продана, важливо, що важливі самі продажі. І дуже приємно, коли продаються саме картини. Кожному художнику приємно, кожній художній школі приємно, що їх учні іменно продалися роботи. Бо буває, що роботи повертаються з аукціону, але ми говоримо про продані саме. І я так розумію, що і солідні клієнти... І солідні клієнти відвідують аукціони, я вас запевняю, сидять на перших таких рядах поряд із мером, із представниками нашого міста і купують роботи саме от дітей, які тільки починають. І знаєте ще, який у них є свій секрет, як покупця? За цими роботами потім піднімається ціна на цього художника, і він таким чином стає вже художником. Це промо, але це не плановане промо. Чи є такі художники, Максим, чи є такі художники, для яких творчість – це мета заробляти гроші? Тобто вони розглядаються як професію. Так, як професію. Як всіх творчих людей, як і у письменників, так і у художників, інколи наступає такий момент, коли їм потрібні гроші. І от буває такий момент, і вони виставляють тоді, вишукують, пишуть собі список аукціонних продажів на рік, пишуть план, серйозні художники, і намагаються через галереї прийняти участь, це тільки за посередництвом галереї відбувається участь на аукціоні чи на якомусь арт-ярмарку світовому. І тоді галерея повинна їх виставити за окрему там плату, дуже таку солідну. І тоді починається їх шлях творчий, такий вже по продажам. А що взагалі потрібно робити, щоб організувати виставку у тій же галереї? Як туди взагалі потрапити? Або в музей? Як це організаційно? Як пронести тихенько наш шедевр? У кожної галереї є свій план, і він зазвичай це на рік, на два. В українських галереях такий план. І потрібно продивитися план галереї, які там теми. І коли буде не персональні виставки, які вже заплановані конкретно під персоналію якогось художника, а групові виставки, і теми продивитися. Якщо ваша тема буде співпадати, це транспорт, чи політ на Луну, чи гучна музика, от всі такі теми, вони чи живопис кров'ю, наприклад, продивитися, чи є така тема. І тоді ми могли б виставити цю роботу туди, на цю виставку. І готувати її до цього, наприклад, на через 2 роки. Ми до цього повинні її оформити, назбирати грошей на багет, на якусь рамку, на якусь оформлення. А є якась мінімальна кількість робіт, з котрою повинен художник... Персонально? Якщо персональну виставку себе. Ну, це хоча б 10 робіт, і я б могла з вами працювати. 10 робіт у такій стилістиці. Ми могли б вже зробити вашу персональну виставку, і ви могли б мене зацікавити. Вже мене зацікавили. Щоб була якась... у нас вже є трамвай, у нас ще є метро і тролейбус. Тобто у нас три вже є. Мінімум три, так? Три теми у вас є. Щоб була якась одна тема. Прослежувалася. Тема або стиль. Можливо, це буде інша тема, але ви будете писати... чимсь теж таким. Або, матеріалом. Або лише одними тими ж самими фарбами. Да. Тобто це як музичний альбом, так? Це має бути якась одна спільна ідея, да. Щоб це так, виглядало саме як виставка. Так, повинна зацікавити менеджера, може, спільна якась тема, тематика цих робіт. І підписи. Цікаво. Підписи вам дуже сильно тут не вистачає. Підпис буде залишено, бачите, між трамваєм і рельсами. Отам от буде. Щодо вас особисто, є ось таке питання у нас. Ви влаштовуєте уроки свободи. Ви це вже знали. Що це? Так. Що це таке? Поясніть, будь ласка. Уроки свободи – це такий проєкт, який починається з безпосереднього малювання роботи в студії в нашій. А потім... проходить процес відбору на виставку «Уроки свободи». І самі-самі такі молоді, не дуже молоді художники-аматори, художники-професіонали можуть виставлятися в цьому проєкті. Це
проєкт, який відбувається кожного серпня, кожного року, в арт-кав'ярнях нашого міста. Прийняти може участь не тільки учень чи мій знайомий художник, прийняти можуть участь всі художники, всі, хто мені зателефонує, вони можуть пройти цей відбір. Відбирається близько 50 робіт на тему, яка якось може компонуватися в такий загальну тему, як contemporary art. Там, де художники малюють все від душі, те, що бачать, немає конкретики ніякої. Угу. Стилістика, люба, краски, будь-які фарби. У тебе ще є питання? У мене є. У мене є, ну, не головне питання, а ось таке. Давайте ви, з точки зору професіонала, звичайно, оціните нашу роботу, а можливо і зробите психоаналіз, так? Я знаю, ви, будь ласка, поверхневе, щоб ми дуже не розстраювалися. Так. Ну, сьогодні... гарно, що ви замовили мені поверхневе, іменно, щоб я знала. Так, добре. Ну, якщо можна, то більш детально, але поверхнево, так. Що? Поверхнево, а кілька деталей таких. І кілька деталей. Що в наших головах робиться? Ви дуже фантазійні хлопці. У вас нема заземлення досі. І це гарно для вашого віку, як я вже тут трохи почула, якого ви віку. І це дуже гарно, тому що це сприяє творчому, творчій насназі, творчому потягу, творчому такому направленню. І тут видно, що ви в пошуках своїх цілей. І кудись намагаєтесь зараз, якраз в цей час, коли ми вас бачимо, коли ми з вами познайомились, якраз ви кудись направлені. І видно, що це творчий потяг, дуже сильний. Тут дуже екстравагантний автобус намальований, але і те, як він намальований, і де він розташований на форматі цього листа, це все має значення. Те, що ви дуже фантазійні, дуже ще не заземлені, це про це каже дуже просто, я навіть розкрию цей секрет. Те, що у вас немає основного лінії горизонта, яка малюється одразу, і яка показує, що це земля, а після лінії горизонта вже небо. І цей автобус, він стоїть на землі. Допоки людина не намалювала лінію горизонта, вона ще літаюча людина, вона ще в пошуку. Боже, як круто. Це найголовніше. Чесне слово, це круто. І ще дуже, якщо про деталі, дуже кидається в око, що тут є такий акваріум, що це не просто автобус, а акваріум. Ви, напевно, вже розповідали. Якась водичка, так, глядачам ми розповідали. Я тільки зараз це побачила, що тільки ознайомилася. І в цій воді не вистачає дуже важливого елементу, якщо про елементи судити, тут немає бару. Немає бару, ви якось, може, ще просто не домалювали. Є годілка, на якій ми можемо сидіти, але ж ми тільки ногами зачіпляємо цю воду, яка вас надихнула. Надихає всіх тут, хто зайшов в цей автобус. Але що вони можуть отримати від цього? Вони можуть поплавати, допливти до своєї зупинки, але вони не можуть випити коктейль. У нас є вагон-ресторан, ви зрозуміли, це наступна робота на наступному тут листочку, який у вас тут. Перевертаємо аркуш. І там буде наступний вагон-ресторан, щоб в нього могли перепливати люди. От бару тут не вистачає. А чи проводите ви такі аналізи робіт своїх учнів? Вони самі запитують? Вони запитують, але є такі учні, особливо в останній час, вони дуже стресують, коли взагалі дивишся в їх бік. Такі учні є, це треба розуміти. Не хочуть бачити, що хтось взагалі бачить їх роботу. Вони сидять і будують, да, вони вимальовуються, щоб ви, от як ви вимальовувалися, і ніхто б, поки б ви не вимальовувалися, ніхто б не знав, що до чого ми потрібні направляти свою увагу. Що в автобусах повинні бути басейни, це повинен бути суцільний акваріум. І от ці діти теж, вони, їх ніхто, можливо, не чує десь в інших містах. І вони приходять в художню школу, сідають отак, закриваються якоюсь халабудою, можливо, і щоб ніхто не бачив, але вони це виплеснуть. На свою роботу. Вони щодня малюють? Це як у спорті, знаєте, тренуються кожного дня. Ті люди, які хочуть іменно показати щось таке секретне, чисто, щоб воно вийшло із нього, вони намагаються кожного дня, так? Кожного дня в них є які ідеї. Знову ми повертаємося до того, що це навик все-таки, так? Це навик, і у вас тут не просто заготовлено цілий стосик таких форматів. І там можна малювати далі. Потім у вас дуже велика відстань від літаючого автобусу з акваріумом і такого рельси чи заборчик, от воно не зрозуміло. Це рельс. Це по-різному можна. І рейки, мав бути трамвай.
І такий паркан, це може бути і те, і інше, бачите? І з цього витікає, що це вже contemporary art. Я можу вас запросити. Це contemporary art. Чи це одне, чи це інше питання? Ну, ви нам відповіли на питання і відповіли, взагалі, що ми таке намалювали. Ну, нам ваші відповіді дуже сподобались. Ми бажаємо вам успіху, вам і вашим учням. Нехай вони стають відомими, і нехай їх роботи продаються не за 3 тисячі гривень, а на 3 тисячі доларів нехай.